дуже багато турбот і дуже мало вільного часу. З цією проблемою стикається кожна жінка. Як у постійній метушні встигати ще й піклуватися про себе? Мене звати Анастасія Руднєва, і я розкрию вам декілька секретів, які зроблять ваші б'юті-будні значно легшими. Ви, як і я, кожного ранку витрачаєте багато часу на розплутування ланцюжків? Вирішити цю проблему вам допоможуть пластикові соломинки. Просто протягуємо край ланцюжка через соломинку і замикаємо його на застібку для фіксації. Тепер точно нічого не сплутається, а ми збережемо наші нерви та дорогоцінний час. Наступна порада для тих, хто часто маскує темні кола під очима або просто використовує консилер у своєму повсякденному макіяжі. Скоротити час перед його розтушовкою у 10 разів вам допоможе звичайний фен для волосся. Аби не опекти обличчя, використовуємо режим холодного повітря. Після того, як ми нанесли консилер, вмикаємо фен та чекаємо 30 секунд. Таким чином ви не лише зекономите свій час, але й підвищите стійкість своєї бази. Вже час на роботу, а пензель для контурування десь загубився? Не треба бігти до магазину, вам допоможе звичайна заколка. Візьміть пензель для рум'ян, прикріпіть на нього прикрасу для волосся і вуаля! Інструмент для контурування обличчя готовий. Таким чином ви отримаєте непогану заміну професійним косметичним принаддям для екстрених випадків. Як бачите, встигнути всюди і залишатися доглянути легко. Треба лише знати певні хитрощі. Залишайтеся гарними не лише зовні, але й зсередини. Це була Анастасія Руднєва. Доброго ранку!